Народний дім – заклад, що першим у Кривому Розі зустрічає переселенців. Наразі сюди звертаються близько 600 осіб на день. Більшість з них – мешканці Херсонської, Донецької, Луганської та Запорізької областей. Народный дом работает круглосуточно, независимо от того, когда люди приезжают, они могут и ночью приехать, и поздно вечером приехать. Мы можем их и встретить, и накормить, и расселить. Многие пропускные пункты закрыты, людей едет намного меньше. Если раньше мы принимали до 1500 в день, то на сегодняшний день где-то 500-600 человек в день все равно к нам приезжают. У нас они здесь могут получить гуманитарную помощь, это продукты питания, здесь у нас они могут получить одежду, здесь они у нас могут получить юридическую консультацию, психологическую, медицинскую какую-то помощь. Завдяки координации с військовой администрацией пункт приема обеспечен всем необходимым. На сегодняшний день у нас есть продукты питания, есть гигиена, есть постельные принадлежности. Но будем говорить, что нам помогает очень город и другие международные фонды и организации. Поэтому большое спасибо всем, кто помогает, откликается на наши письма, на наши просьбы. Черговий гуманітарний вантаж приймали від благодійного фонду Служби стабілізації підтримки. Це не перша допомога. Благодійна організація Stabilization Super Services з початку війни дуже багато допомагає Кривому Розі. Вони передавали гуманітарний груз у вигляді там і речей, і також була і медицина, і іграшки для дітей. Сьогодні у нас ми отримуємо гуманітарний груз у вигляді гігієнічних наборів. Вчора ми отримали набори, продуктові набори і медичні набори. Медичні набори ми передали лікарням, а гігієну і продуктові набори ми плануємо роздавати сьогодні. Аби отримати допомогу від спеціалістів Народного дому, потрібно звертатися за телефонами 0564-94-76-02, 0564-94-76-07 та 068-996-71-92. Дар'я Юськова, Вадим Діденко, «Цей день».